Мої вітання усім. 10-й день вересня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся протягом вечірнього випуску програми «Час». Тож далі про таке. Візит патріарха. Святіший Філарет на Закарпатті. Заощадити і не замерзнути. Утеплення фасаду. Ціни та обслуговування. Соціальна аптека. Вартість життя. Врятувати від самогубства. За крок до перемоги. Лідер проекту «Сім чудес України». Змагання з ловлі риби. Боротьба за першість. Дружба без кордонів. Міжнародне партнерство. На Закарпаття приїхав святіший патріарх Київський і всієї Русі України Філарет. Розпочав свій візит патріарх Української православної церкви Київського патріархату із міста Ужгород. Зустрічали його у суботу і вже у неділю патріарх посвятить церкву у Перечині. Візит святійшого патріарха Київського Філарета – подія, на яку вкрай чекали з нетерпінням. Перша зупинка на Закарпатті при в'їзді до Ужгорода. Наша святості, вітаємо вас на Богом при благословенні рідних закарпатських землі. В свою чергу молимо Бога вам довгих і благословенних літ. Із пола еті деспода, ноги і літа, святіший владико. Дякую. Благословення від святійшого першими отримали всі, хто вирішив зустріти патріарха прямо на трасі Київ-Чоп. Свою радість від візиту на Закарпаття Філарет не приховує. Каже, усім вдячний за зворушливий прийом. Господь сподобав і в цьому році відвідати місто Ужгород, взагалі Закарпаття, поспілкуватися з вами, помолитися, освятити храм. І укріплять віру в нашу перемогу, тому що перемога нам забезпечена Богом, тому що правда з нами. А раз з нами правда, то з правдою Бог. Приїзд святійшого відбувається вперше за останніх, якщо я не помиляюсь, 3 роки. Тобто 3 роки він на Закарпаття не приїжджав, бо так були склались обставини. Але зараз, Богу дякувати, ми отримуємо першосвятительське благословіння від патріарха і разом з ним будемо мати змогу помолитися. Наступна зупинка святійшого відбудеться вже у Перечині. Вже у неділю патріарх візьме участь в освяченні новозбудованого храму у честь покрови Пресвятої Богородиці та проведе божественну літургію. Від тисячі і далі. Саме у такі кошти, як мінімум, обходився обігрів помешкань взимку. Скільки це задоволення не замерзнути буде коштувати цього сезону, залишається тільки здогадуватися. Зрозуміло одне, аж ніяк не дешево. Наші журналісти розкажуть про метод утеплення фасаду будинку. Як виявляється, він окуповується вже за один сезон і дозволяє заощадити не 1000 гривень. І це не єдиний плюс від цієї технології. Про все детальніше у сюжеті Тетяни Легези. Вкотре зросли ціни на компослуги. Обігрівати житло сьогодні справжнє задоволення. Вже варто замислитись над тим, як зекономити і не замерзнути. Один з варіантів – утеплення фасадів будинків. Завдяки цьому можна заощадити не 1000 гривень узимку на обігріві, влітку на кондиціонуванні. Цим методом вирішив скористатися і пан Євген. Зимовий період у мене виходило від 200 до 400 кубів, в залежності від зовнішньої температури. Так, сподіваюся, зараз буде набагато економніше. Минулої зими у мене виходило від 700 до 1500 гривень. За газ, за місяць. Про такий спосіб заощаджувати пан Євген довідався від колег по роботі. Чоловік впевнений, що утеплення точно окупиться. Я сам працюю в будівництві, тому я знаю, що то доречне рішення утеплювати фасад. Декотрі знайомі, навіть які утеплювалися, кажуть, що набагато суттєва економія по витратам на теплопостачання. У ефективності методу переконує пан Олексій. Каже, всі матеріали екологічно чисті та пожежостійкі. А ще цей метод захищає від цвілі. З сучасними тарифами, які є, вони просто банально перестали топити. Будинки не топляться. Людей просто немає грошей, щоб платити за електрику та опалення. І тому стіни вдома в зимній, осінній, весняний період вони не прогріваються, вони дуже холодні. А коли вони холодні, це значить там буде осідати конденсат, а це конденсат, волога, це
класне середовище, де грибка і плісні. Тому дві категорії – утеплитись, позбавитись грибка та пліснєвої. Вартість утеплення залежить від об'єму робіт. Ціна коливається від 300 до 1000 доларів. Однак пан Олексій додає, що ці кошти окупляться вже за один сезон. У маленьких двокімнатних, однокімнатних дуже мало. Тому, в принципі, от двокімнатні квартири з двома вікошками – це порядок 300-400 доларів в залежності від утеплителя. А великі квартири можуть набігати і 1000 доларів. При старих тарифах це окупалось десь приблизно два сезони. Два отаплювальних сезони ви заплатили, за два отаплювальних сезони це окупається. Тобто всі інші сезони ви вже лише економите в плюс-плюс-плюс. При нових тарифах, я думаю, ми так вже прикинули, що за один сезон, тобто вигідніше зараз утеплитись. Ужгородці досі обігрівають свої оселі електричними приладами чи газом. Але є ті, хто вже серйозно замислюється над утепленням. Електроопалення. 350 до 500 максимум, коли дуже холодний місяць, гривень на місяць. Думаю, що краще б було, якби утеплили, менше б було треба використовувати. Орієнтовно на даний час, от скільки буде влітати? 1500. Ого, а можливо, ви чули про ефективність утеплення зовнішнього фасаду будинку? У нас кирпичний дом, нема смисла. Тому що от така от стіна 60-ка. Ну, опалюється центральним опаленням, але в мене завжди відкрито Windows, тобто окно. А що я можу зробити? Я ж не можу його перекрити. А що я опалюю, невідомо що. Наш будинок обладнаний електроплитами, тому ми платимо до подорожчання, здається, 63 копійки за кіловат, понад 500. Ми говоримо про те, що у нашому будинку створений ОСББ, і одним із пріоритетних завдань нашого будинкового комітету, раніше він був, нині об'єднання співвласників, ми, звичайно, думаємо над цим питанням. Це та система, яка може нам трішки допомогти заощадити. Позитивно. Варто додати, держава передбачає кредитування, енергозбереження і третину коштів вартості утеплення повертає. До редакції М-студіо звернулася Мукачівка пані Марія зі скаргами на соціальну аптеку. Мовляв, і ціни завищені, ніж у інших аптеках, і обслуговування бажає кращого. Аби перевірити інформацію, знімальна група відвідала медзаклад. Що виявили мої колеги, дивіться у сюжеті. Пані Марія відмовилася говорити на камеру та телефоном пояснила суть проблеми. Соціальні аптеки я за урофан заплатила 78 гривень. А в такій аптеці, наприклад, коло Богдану, в любих аптеках 63, так як я гіпертонік, пенсіонерка, там ніякі знижки, там не хочуть навіть говорити. Знімальна група відвідала соціальну аптеку на вулиці Грушевського. Справді, урлисан коштує 75 гривень з копійками. Розпитали інших відвідувачів, що по чим. Лепрозит 20 купив цей фаніган і цей, і левомецетин. Ну, я не знаю, от, наскільки воно, мені здається, що змін ніяких немає. Як брав у таких таблетках, вибачте, в аптеках, значить, так і приблизно ціни тут. Зараз дали за 50%. Ото мені радість. 50%. Скільки буде коштувати, ще не знаю. Про особливості цінової політики у соціальній аптеці питаємо директора. Зараз вже діло принципу. По аптеках, здається, дешевших цих от препаратів немає. Реально, щоб в аптеках були. Я вам просто таку чітку відповідь даю. Наша націнка реальна від реальних закупочних цін, нема дешевших. Аби порівняти ціни на препарати, відвідали кілька аптек у центральній частині міста. 72,50 Орлісан. Капелька скільки коштує? Капелька 76 гривень. Ліпрозит 20. 72,25. Де 77 гривень, 78 копійочок. На ліпрозит 20. Завтра у нас 15% скидочка на кардіопрепарати. 15%. 64,50. Аби дізнатися думку мукачівців про соціальну аптеку, провели опитування. Я беру в інших аптеках, трошки дешевше. Я навіть не знаю, що таке є. Безплатно, ми по соц цьому. Хворий зразу йде і вибирає лікарство, те, що виписує лікар. Бажано дешевше. Треба обговорювати ті питання по ціновій політиці лікарств, тому що
дехто може взяти, а дехто не може. Виявилося, що про соціальну аптеку знають в основному пільговики, а багато містян навіть про медзаклад і не чули. А хто і чув, вважають, що влада мала б виділяти більше коштів із бюджету на фінансування ліків, аби ціни були ще нижчі, адже людям з мізерними зарплатами більшість препаратів не по кишені. У Закарпатці, якого кілька днів тому зловили у Чиндіїві із ручками-пістолетами, дома виявили майстерню із виробництва зброї. Зловмисник, який спеціалізувався на виготовленні замаскованої зброї, облаштував незаконне виробництво у підсобному приміщенні власного будинку. Як повідомляють правоохоронці, працював чоловік виключно із надійною клієнтурою під конкретне замовлення. Товар виготовляв лімітованими партіями та розповсюджував через посередника, повідомляє Служба безпеки України. Під час обшуку у зброярні правоохоронці вилучили обладнання, запчастини до зброї, порох, велику кількість набоїв. Боїв різного калібру та гільзи. Свалявець під час обшуку у будинку намагався викинути у вікно пакунок марихуани. Під час санкціонованого обшуку будинку 36-річного місцевого жителя поліцейські знайшли понад 100 грамів наркотичних речовин. Чоловік мав намір приховати від правоохоронців наркотичні речовини, але не вдалося. Крім марихуани, поліцейські знайшли у житловому приміщенні 3 грами білої порошкоподібної речовини та 2 ампули із невідомою речовиною. Вилучені речові докази направлено на експертизу. Кермувальника вантажівки після ДТП затисло у кабіні перевернутого авто. 9 вересня на трасі Київ-Чоп внаслідок аварії перекинулася вантажівка. Опівночі мукачівські патрульні отримали виклик про ДТП із потерпілими на відрізку шляху неподалік села Латірка Воловецького району. Водій вантажного автомобіля «Сканія», ймовірно, не впорався із керуванням та опинився до гори колесами у кюветі. Кермувальника затисло у кабіні перевернутого авто. Чоловік потребував медичної допомоги. Полісмени за допомогою екскаватора, що працював неподалік, та працівників Державтодору і АМНСників допомогли чоловікові вибратися із автівки. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Водія госпіталізувала карета швидкої медичної допомоги. Закарпаття отримало майже 100 тисяч вакцин БЦЖ. Про це свідчать дані Міністерства охорони здоров'я, зазначені у спеціально розробленій інтерактивній карті розподілу вакцин по Україні. Так, наша область отримала 94 360 вакцин БЦЖ. Зазначимо, що останні 2 роки вакцин від туберкульозу в країні не було. Крім того, в область надійшло 3 тисячі вакцин від кіру, краснухи, паротиту, майже 10 тисяч вакцин від гепатиту Б, 26 тисяч вакцин від дифтерії та правця, 1270 від сказу, 22 тисячі гемофільної вакцини. Водночас вакцин АКДП та від поліомієліту на Закарпаття не надійшло. 10 вересня світ та Україна відзначає День боротьби із самогубствами. Наразі це одна із найбільших психологічних та соціальних проблем. Тільки у 2014 році на Закарпатті було 168 випадків самогубств, у 2015-му – 158. Це молодь віком від 20 до 40 років. А 15 випадків – це особи віком від 10 до 20 років. На сьогоднішній день у світі кожну хвилину є спроба завершити життя самогубством. За рік таких випадків є понад 100 тисяч. І ще є стільки ж незавершених спроб покінчити життя. Як кажуть психологи, такі випадки можуть бути замасковані під різними методами. Коло одного завершеного суїцида є ще близько 100 незавершених, які маскуються під нещасний випадок, які маскуються під травму, під отруєння медикаментозне і так далі, і так далі, і так далі. Невтішні дані і віку. Останнім часом він помолодшав. Говорять психологи і про великий відсоток та повторення таких випадків, а також про автоцид та залежність від згубних звичок. Бачили, як мимо вас пролітає на величезній швидкості мотоцикл. Правда? І автоцид – це транспортний засіб, стає дуже і дуже таким цікавим засобом для закінчення життя. Ми знаємо з вами і чули, що алкоголь, вживання алкоголю, наркотиків є прямим шляхом до того, щоб знищити опосередковано, повільно своє життя. На суїцид щороку зважуються мільйони людей. Статистика каже, що у 60% причиною є сімейно-особистісні стосунки, 15% – зрада близької людини, 14% – побутові негаразди і ще для 4% – скрутні матеріальні умови. Фахівці наголошують, що за 6 тижнів людину, яка хоче покінчити життя, можна розпізнати. Така особа відокремлена від товариства, не так поводиться і занурюється у власні переживання.
лікування і не бачить вирішення цих проблем. Приходять люди з різними такими спокусами і кажуть, що мають такі спокуси, зокрема, був згаданий автоцид. Людина каже, коли приходять такі моменти депресії, є така спокуса випити собі зайвого алкоголю, сісти до автівки і просто-напросто десь її розігнати і забутись. Маючи ті Богом вроджені в своїй природі запобіжники, вони не спрацювали, то значить потрясіння людини настільки було великим, чи то хвилювання, чи то якісь інші фактори, що людина повністю не відповідала, не була адекватною у цей момент щодо свого стану. А щоб уникнути подальшого зростання суїциду, вирішальну роль має наявність телефонів довіри та центрів, які б могли давати консультації хворим. Такий центр вже у кінці вересня може запрацювати і в Ужгороді. Керівник проекту «Сім чудес України. Історичні міста і містечка» відвідав Хуст – єдине закарпатське місто, яке бере участь і на сьогоднішній день лідирує у згаданому проєкті. Представники інформаційної групи на чолі із керівником проєкту та міська влада оглянули історичні місця та пам'ятки архітектури міста над Тисою. Разом із ними туристичні родзинки Хуста бачили і наші кореспонденти, які розкажуть більше. У рамках акції «Сім чудес України» на початку літа стартував новий конкурс. Тепер країна обирає сім найкращих історичних міст та містечок нашої країни. І хоч до кінця акції залишається трохи менше 2 місяців, сьогодні лідер голосування саме закарпатське місто Хуст. Побачити на власні очі позитивні якості міста над Тисою приїхала інформаційна група проєкту разом із керівником Миколою Томенком. Програма заходу розпочалась у міській раді, де разом із керівництвом міста гостям презентували коротку історію Хуста. В середині замку був колодязь, який давав можливість захисникам замку довго встояти перед натиском ворогів. Після почутого присутні гості побачили все це на власні очі. Так інформаційна група проєкту відвідала найстаріший храм міста, побудований ще у 14 столітті. Під час останніх реставраційних робіт на стінах храму знайшли старовинні фрески, що датуються 15 століттям. На стіні цієї найстарішої будівлі ми можемо побачити давні фрески, оригінальні фрески. Крім релігійних архітектурних пам'яток, гості також відвідали місця, пов'язані з історією Карпатської України. Як зазначив Микола Томенко, Хуст дійсно має всі шанси здобути перше місце у рейтингу, оскільки він не тільки багатий своєю історією, а й слугує прикладом мужності у боротьбі за незалежність. Цей приклад в разі перемоги матиме нагоду побачити вся Україна, і не тільки, наголошує керівник проєкту. За задумом, після того, як акція завершиться, ми будемо робити серію документальних фільмів для того, щоб потім це використовувати і в навчальному процесі, і пропаганді Україні за кордоном, бо традиційно ми працюємо із відео, із поліграфією, різними мовами, в тому числі, наприклад, наші переможці акції «Сім чудес України», «Замки, палаци, фортеці», «Природні чудеса» ми робили англійською, німецькою, іншими мовами для такі буклети, для того, щоб за кордоном дізнавалися про Україну. Досягнути такого високого результату справа не із простих, наголошує хустський міський голова. Володимир Кащук очолює місто із 2010 року, і за цей час Хуст отримав зовсім інше обличчя. За останні роки в місті йде активна робота в рамках благоустрою за рахунок як міського бюджету, так і грантових проєктів. На сьогоднішній день місто Хуст має 8 міст-побратимів. Це і румуни, і чехи, і угорці, і австрійці. Зараз ми активно обговорюємо питання підписання договорів побратимів міст із німцями, і 30% грошей, які за цей період були влиті в місто Хуст, це європейські грантові проєкти. Остаточні результати конкурсу «Сім чудес України. Історичні міста і містечка» будуть оприлюднені 9 листопада в Києві. Нагороджуватимуть переможців у Києво-Печерській лаврі. І як наголосив Микола Томенко, в конкурсі немає номінального переможця. Їх є 7, які складатимуть «Сім чудес України». У Хусті позначили оленем автомобіль знімальної групи «Фреймут», що запаркували на «Зебрі». У п'ятницю, 10 вересня, на вулиці Карпатської Січі промаркували наклейкою «Я паркуюсь як олень» автомобіль знімальної групи, яка інспектувала місто над Тисою. Автівка стояла прямо на пішохідному переході. Активіст громадської організації «Фойта» вирішив дати їм, цитую, таку відзнаку, на яку вони заслуговують. Неподалік Ужгорода люди з обмеженими фізичними можливостями разом із учасниками АТО влаштували справжні змагання із ловлі риби. Заохочення для перемоги, цінні подарунки та грамоти, тож боротьба виявилася не на жарт серйозною, що тривала всю ніч та ранок суботи.
Яким був улов та як відпочивали любителі риболовлі – далі у сюжеті. Час весело та з користю проводили закарпатські учасники АТО та люди з обмеженими можливостями у мальовничому куточку Дубки неподалік обласного центру. Тут два великі озера, на яких присутні влаштували справжні змагання з ловлі риби. Дуже приємно провести час на стоячому, на стоячій такій водоймі, там, де риба – це карп, карась. Ми ловимо на різні види якоїсь насті, там і на фідерце англійська донка, і звичайна донка, і на поплавкову вудочку. І хоч великим уловом рибалки не змогли похвалитись, емоцій тут вистачало. Такий рибак, як усі рибаки, на черв'яків нашого ловлю. Як усі. Такі акції організовані обласним осередком Федерації спорту інвалідів, Центром фізичної культури інвалідів «Інваспорт» для людей з обмеженими можливостями проходять не вперше. Однак цього року до них приєднались і учасники АТО. Всього у відпочинку на березі озера взяли участь близько 60 людей. Ми вирішили об'єднати і зробити один захід щодо проведення ловлі риби на кращого риболова. Вчора було приблизно 60 чоловік, але не всі залишились ночувати. Тобто дуже багато людей уїхало із-за того, що не захотіли ночувати в палатках, але більшість залишилася. І на сьогоднішній день зараз ловлять рибу, суддя буде перевіряти вагу даної риби. Не залишились учасники риболовлі і без інших приємних сюрпризів. За підсумками змагань, кращі були нагороджені цінними подарунками, однак, як зазначили самі учасники, головне тут не перемога, а цікаво проведений час. Дружба без кордонів – саме таку назву має проект, покликаний покращити україно-словацькі взаємини. 35 дітей з Пряшева у рамках проекту відвідали Закарпаття, щоб познайомитися із нашою культурою, побутом та дозвіллям. Деталі у сюжеті. Цей проект проводиться вперше. Його ініціювала словацька сторона, а саме кафедра собору Святого Миколая у місті Прешов. Перший час проекту є оправа конкатедрали, а друга час є культурне зближування народів України і Словакії. Главні діти. Зустрічали гостей за кордону з музикою і танцями. Народний колектив «Кірниченька» підготував спеціальну програму. Музикальні розваги, конкурси, панда, мавпа, ігри, відпочинки, купання. Якраз служить нам погода, так що в нас, я надіюся, що буде в нас дуже-дуже гарна розважальна програма. Самі ж діти кажуть, що не проти дружити зі своїми однолітками зі Словаччини. Тим більше, якщо буде можливість невдовзі відвідати Прешов. Планую поїхати в Словаччину подружитися зі словаками. До речі, відвідане Словаччини українськими дітьми передбачені проектом. Приблизительно в октябрі. В октябрі і буде теж такий програм, виступлення спортивні, які заняття, дискотеки. Така інтеграція, щоб було чим ближче всім в Європу. Проєкт розрахований на 2 дні і передбачає розважальну, танці, співи, дискотеку і спортивну програму, футбольні та волейбольні змагання, в ході яких діти матимуть змогу познайомитися і встановити дружні зв'язки. Цим повідомленням завершуємо випуск новин. Дякуємо вам за увагу і за довіру до телеканалу. Вдалих вам вихідних. На все добре.